Частина бетонний блок, а вища цегла, 7 рядів. Відділена гідроізоляція. Це добре, що вона відділена. Будемо тепер як краще підготувати ці дві різні поверхні, бетон, цегла, до приклеювання ЕППС. Значить, по бетону я вам сказав, це шліфування і оштукатурювання, а по цеглі тут треба дивитися, тому що зазвичай часто роблять ошибку, о котрій я казав на іншому вебінарі, вже на цьому каналі. Бачите, у нас буквально третій вебінар, а я вже кажу, що це вже було. Не хочете ви дивитися? Із-за цього і канал дуже повільно розвивається. Тут треба звернути увагу на те, по відношенню один до одного, як вони стоять. Але найважливіше, щоб ось ця гідроізоляція, вона не розривалася. Тому що виходить так, що цегляну кладку її або штукатурять, або просто затирають шви. Тобто, щоб оці шви, ну, от вони такі, отак можуть бути, так? Да, ну що таке? Затирають раствором. Запад ліцо з кладкою. Якщо кладка, просто якщо ви поштукатурите, то потім ви не зможете поклеїти ППС. Ну, оця штукатурка, вона забере товщину. Або вам треба буде клеїти сюди 120 мм, або якщо тут 100, то тут буде 80. Ну, це ж гарно, ось, але і такий варіант може бути. Тому частіше, от, ну, в нас, ми ж ці роботи виконуємо, то ми просто хлопці сразу кладуть кладку акуратно, шви повністю заповнюються, і ми тоді не штукатуримо. Тобто не обов'язково штукатурити, якщо кладка положена гарно. Але якщо крива, то штукатурити. На що звертаємо увагу? Увагу звертаємо на те, щоб коли ви будете робити ці роботи, щоб ця гідроізоляція, наприклад, от вона повинна лежати, заходити десь на ППС на 2-3 см. Заходити. І коли ви клеїте додатковий утеплювач ось сюди, бачите, гідроізоляція, вона об'єднується з екструдованим пінополістиролом. Він воду теж не пропускає. Тобто ми з вами отримуємо замкнутий контур по вологі. Тобто волога не може ні сюди, ні сюди, вона нікуди не може піти. А ошибка часто, котра я зустрічаю у підписників і у деяких наших замовників, котрим не ми будували, а хтось інший, вони роблять так. Хлопці прийшли, і їм простіше взяти його і поштукатурити ось так. Тому що на ровну поверхню їм простіше клеїти зразу і ППС. Все. І виходить, що волога, вона по блоку, по цій штукатурці йде у стіну. І потім вилазить десь через декілька років знутрі. І ніхто не знає, звідки ця волога, що воно таке произошло. Тому звертайте увагу. Ось. Ну, по цеглі зрозуміло. Або заповнюєте шви, або виконуєте штукатурні роботи, але поверхня повинна бути рівна.